25 років свого життя Магдалина Михайлівна працює вчителькою географії у селі Вільхівці Тячівського району. Сьогодні вона серед тих освітян, котрим голова облдержадміністрації Олександр Ледида вручив премію імені Августина Волошина. Любов до цієї професії пані Магдалині привели змалечку. У мене батьки були вчителі, мама ще живе, 83 роки. Вона була вчителем російської мови літератури, батько – вчитель математики. Ще сестра в мене є, вона також вчитель у Щернянській школі нашого району. Ця професія змалку була привита. Любов до дітей, дітей я люблю. І любов до свого краю, тому що географію вибрав такий предмет. Магдалину Михайлівну та багатьох її колег вітали з професійним святом не лише словами вдячності, а й піснею. Серед багатотисячного колективу освітян Закарпаття понад 3000 працюють у навчальних закладах Хуського району. Така велика команда спільно працює над тим, щоб постійно покращувати якість освіти, каже Павло Русин, головний освітянин району. Хоч у роботі є й багато труднощів, але про них у святковий день говорити не варто, жартує пан Павло. Велика команда, достойна команда і, гадаю, ми тепер дуже багато робимо для того, щоб посилити якість освіти в нас у районі, тому що після відокремлення Хуста від Хуського району у нас були певні проблеми, але ми їх вирішуємо. У нас є позитивна динаміка у виступах на обласних олімпіадах, у нас сильна динаміка у участі в конкурсах Малої академії наук, ми займаємо друге місце в області. На святковій зустрічі керівник краю відмітив, що серед соціальних ініціатив президента України важливе місце займають ті, що стосуються освітньої галузі. Це підвищення заробітних плат та покращення умов праці для педагогів.